А ти вже помолився зранку своїм антиросійським богам? Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. THQ Nordic повідомили, що привезуть на Gamescom цілих 5 ігор, із них точно підтверджений новий Titan Quest. Нагадаю, що Gamescom має пройти в серпні. І ми так чекаємо. Оп. Інтернетами ширяться чутки про закриття Piranha Bytes, студії творців оригінальної готики, а також Rise and Zelix. У мене ж очі за слізьми заливаються. Подейкують, що Мікрософти тишком-нишком розробляють ремастера третього Halo. Може бути, справді? Так. Дату виходу Cities Skylines 2 на консолі знову перенесли. Цього разу розробники вже не обіцяють нової дати виходу. Коротше, зроблять, коли зроблять. Даруйте! Давай краще натягни ще трішки, я почну голови трощити. Що-що, а це вона вміє. Що ви за люди? Sony опублікували системні вимоги бети Concord. Саме бети, бо релізна гра, за їх словами, скоріше за всього, матиме вже інші вимоги до залізяча. Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів. Нинішня ж версія вимагатиме для мінімалок GTX 1660 або RX 5500 XT. А от щоб викрутити все на максималки, необхідно мати RTX 4070 Ti або ж RX 7900 XT. Я апгрейдився. У ремастері Dead Rising залишиться оригінальна музика. Так, саундтрек 2006 року не чіпатимуть, на відміну від озвучення персонажів. Френк Вест тепер заговорить голосом іншого актора. Лінда спитала, хто мене найняв. І хто ж? Skydance придбала Paramount за 8 мільярдів доларів. Ісус, Марія та Йосип. Угода має закритись до літа наступного року. Спитайте, до чого це кіностудії в новинах про ігри, а до того, що пани-покупці займаються розробкою Marvel's 1943 Rise of Hydra, а також ще кількома проєктами у всесвітах Marvel та Зоряних війн, а крім того, ще й VR-гру The Walking Dead роблять. Що ж зміниться в їхніх планах після придбання Paramount? Того ніхто не зна. Overwatch 2 проведе спільного івента з трансформерами. Ну і... скільки нам тут сидіти? Я з тобою не розмовляю. І знаєш що? Нам тепер капець! Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації! Продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До середи! Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи! Дякую! Бувайте!